поетичній оселі Чернівців нова мешканка. Австрійська поетеса не лише писатиме, але й фотографуватиме. Свято кукурудзи провели на Буковині. На фестивалі і найкраще зерно визначали, і банош смакували. Івану Ринжуку – найвищий термін покарання, проситиме новий прокурор Чернівецької області. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Новий прокурор проситиме суд призначити найвищий термін покарання для екс-директора Калинівського ринку Івана Ринжука. Шукатиме крадіїв лісу та доведе всі відкриті кримінальні справи до пуття. Нещодавно призначений прокурор Чернівецької області Павло Павлюк вперше зустрівся із журналістами, проаналізував найбільш резонансні злочини в краї та розповів про те, на що він звертатиме увагу найбільше. Під пильною увагою нового прокурора – буковинські хабарники. Слідство ще триває щодо справ заступників голів Садгірської та Першотравневої райрад, а от долю колишнього керівника Калинівського ринку та одного з сільських голів Сторожинецького району вже вирішує суд. Дуже серйозні і суми хабарів, і суми розкрадання у випадку директора Калинівського ринку. Я вважаю, що в обох справах доказів достатньо. І позиція прокуратури буде у цих справах однозначна. Ми будемо просити найвищі терміни покарання для цих осіб, тому що такі суми і хабарів, такі суми розкрадання є, ну, це дуже серйозно, дуже актуально. Павло Павлюк прокурором Чернівецької області працює лише 3 тижні, але запевнив, жодна серйозна кримінальна справа, якою займається прокуратура, не буде покинута та забута. Всі вони дійдуть до судового розгляду, а винуватці отримують покарання. Щодо нововведень, то одна з головних змін, яка чекає всю структуру, це ліквідація прокуратури міста Чернівці. Павло Павлюк вважає, що з усіма обов'язками впорається і обласне відомство, адже місто у нас невелике. А от кадрові зміни, обіцяє новий прокурор, будуть лише виправданими. Така людина, яка, як кажуть, рубе з плеча. Якщо людина фахова, якщо вона професіонал, то дійсно така людина завжди буде працювати, завжди буде потрібна і державі, і нашій організації. Виокремив Павло Павлюк і найбільш проблемні сфери в Чернівецькій області. Це незаконна вирубка лісу, охорона природних надр, митні платежі та, звичайно, корупція. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, «Місцевий час». Один мікрорайон Чернівців досі без тепла. 17 багатоповерхівок Калічанки ще не підключили до централізованого опалення. А все через те, що ремонт однієї з котелень не встигли закінчити. Переобладнувати ці котельні почали ще близько місяця тому. Замість старих котлів там планували встановити нові, більш потужні та економічні. Втім, до 10 жовтня, як це було за планом, закінчити роботи не встигли, адже кошти для цього не прийшли вчасно. Роботи обіцяють закінчити до 20 жовтня. Нагадаємо, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул дав завдання керівникам Чернівецької області усунути поточні проблеми та забезпечити теплом об'єкти, що досі не підключені до систем опалення. Понад 280 тисяч туристів цьогоріч відвідали Чернівці. Завдяки цьому міський бюджет поповнився на 90 тисяч гривень. А це на 15% більше, ніж торік. Фахівці кажуть, потік туристів у столиці Буковини постійно зростає. Найбільше цьому сприяють фестивалі та масштабні дійства, які традиційно проводять у нашому місті. Щороку у нас відбувається понад 12 традиційних туристично-привабливих подій. Втім, що найбільше до вподоби чернівчанам і відвідувачам? Та зрештою, що вигідно місту, з'ясовували наші журналісти. Туристичний сезон традиційно стартує навесні. З першим теплом любителі подорожей рушають у різні турне. І з кожним роком все більше туристів у свій маршрут включають саме Чернівці. Цьому сприяє і резиденція митрополитів Буковини і Далмації, яка нещодавно увійшла до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і, звісно, цікаві масштабні заходи. Петрівський ярмарок, до прикладу, цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників і туристів. В департаменті економіки кажуть, там зафіксували пік відвідувачів. Це і приємно, і вигідно. Кожен турист, який приїжджає до нас, це є наші інвестиції. Сьогодні туристи затримуються в місті 1-2 дня, це вже для нас позитивно. Ми розробили програму, якщо ми всі ці заходи виконаємо, то ми будемо очікувати так, що туристи можуть у нас затримуватись до 5 днів. Це вже буде великий позитив. Для цього і створюють все більше цікавинок, аби вражати чернівчан та гостей міста новинками. Ми постійно відслідковуємо, що відбувається в інших містах України. Вивчаємо досвід не тільки наших сусідніх областей, а й за межами України, що відбувається цікаво. І нам ми звернули увагу, що за кордоном дуже популярні гастрофести.
і дещо в межах наших можливостей ми вирішили провести подібний захід в Чернівцях. Відбуваються в нас і ексклюзивні події. За останні 4 роки родзинкою Чернівців став міжнародний фестиваль «Мерідіан Черновіць». Цьогоріч він зібрав майже 7 тисяч відвідувачів. І хоч кажуть експерти, це тематичне дійство, розраховане саме на поціновувачів літератури, за час свого існування воно набуло великих розмахів навіть поза межами України. Чимало туристів зібрали і цьогорічний пивний фестиваль, і Олександров раллі, і чемпіонат світу з мотокросу, та храмове свято Чернівців – День міста. День міста чи Петрівський ярмарок – це такі надзвичайно об'ємні події. Та кожна, як би їх назвали, маркетологи, цільова аудиторія може себе на тому святі знайти. Хтось там глечики ліпить, хтось вишиванки може поміряти, хтось солодким поласувати, хтось на дівчат в кузові автомобіля подивитися. Все в нас гарно і на належному рівні, але є ще над чим працювати, кажуть фахівці. Щоб привабити туриста надовго, мають бути усі зручності. А це поки наша ахіллесова п'ята. Напевне, ми трішки програємо в сервісі. Мені здається, що львів'яни, вони, можливо, ви не більше освоїлися з цими речами. Не варто забувати, що туристи, вони такі люди, які можуть собі дозволити на вихідні відпочити. Відтак відвідують Чернівці гості з різних регіонів України та з-за кордону. Фахівці констатують, 47% з них – це туристи російськомовні, а найбільше до нас приїжджають із країн-сусідів. Попереду ще багато роботи, кажуть організатори, оскільки туристи не сплять, а виграє той, хто запропонує краще, більше і ексклюзивніше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час. У поетичній оселі Чернівців – нова мешканка. На місяць у столицю Буковину приїхала поетеса та фотожурналістка з Австрії Мілена Фіндайс. У Чернівцях вона не вперше. У 2010 та 2011 роках авторка брала участь в міжнародному поетичному фестивалі. Згодом жінка дізналася про резиденцію для поетів. І оскільки один з її нинішніх творчих проєктів має стосунок до Чернівців, вона тут. Поетеса з Австрії у Чернівці приїхала наприкінці минулого тижня. Авторка вже почала вести щоденник німецькою мовою про своє перебування тут. Встигла зробити і кілька знімків, які презентувала під час зустрічі із журналістами. Своїм завданням я відчуваю передати за допомогою фотографій настрої міста, людей та природи. В першу чергу мене цікавить буденне життя чернівців, тому що міфів про це місто вже достатньо. Далі треба пізнавати те, що видно тільки коли добре придивитися. Нагадаємо, стипендіатами резиденції «Мерідіан Черновіць» були вже 6 поетів та перекладачів з України та з-за кордону. Австрійська поетеса сьома. Мілена Фіндайс відкрита до діалогу. Їй цікаво все, що стосується столиці Буковини, оскільки своїми світлинами, які вона робитиме тут, ілюструватиме німецьке видання книжки Ігоря Померанцева про Чернівці. Авторка була фотоілюстратором 3 інших книг поета. Також її знімки неодноразово друкували в австрійських, американських та українських медіа. Мілена Фіндайс із Австрії, уже 7-ма резидентка, яка перебуває у нас на стипендії «Мерідіан Черновіць». Власне, її проект найперше пов'язаний із не стільки із поезією, а швидше із фотографією. Вона буде фотографувати Чернівці. Її найбільше зацікавлення – це сучасне нашого міста, люди, будівлі, от те, що відбувається зараз. У Чернівцях Мілена буде найдовше з усіх резидентів – місяць. Організатори обіцяють, перед від'їздом поетеси проведуть творчий вечір, де вона представить свої роботи і поділиться враженнями від чергового перебування у столиці Буковини. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час. Свято кукурудзи провели на Буковині. Учасники фестивалю представили на огляд глядачів більше 100 видів цього злаку. Кожен господар впевнений, що його зерно найкраще. А переконатися в цьому пропонували, посмакувавши запашним банушем, який готували відразу ж на полі. Це вдруге на Буковині відбувається свято кукурудзи. Аби його відзначити, на Кісманщину завітали ті, хто любить ласувати стравами з цієї культури, представники світових фірм з вироблення сільськогосподарської продукції, а також фермери. Це не тільки Чернівецька область, це і Тернопільська, і Івано-Франковська, Хмельницька. Щоб ви побачили, оцінили, наскільки кожен гібрид, який гібрид відрізняється від кого, від другого. Визначали на святі, який сорт є чемпіоном кукурудзи, а також з якого зерна варто очікувати найвищого врожаю. Культури виростили спеціально для проведення свята кукурудзи. Гості фестивалю мали можливість оцінити більше сотні її гібридів, а також визначитись, з якої саме найсмачніше зварити бануш.
Олександр приїхав на фестиваль з Луганську. Каже, навіть не сподівався, що тут буде не лише цікаво, а ще й смачно. Я взагалі баниш не полюбляю, зовсім не люблю. А тут дівчата так готують баниш, що я вже другу порцію заходжу і, мабуть, поглядаю вже на третю. Кому свято, а кому економічна вигода. Представники влади кажуть, завітали сюди саме для того, аби її визначити. Раніше ми мріяли отримати найвищий урожай при любій ціні. Сьогодні кожен дружить з економікою, і кожен вираховує, що йому саме економічно вигодно, яку культуру вирощувати, який сорт. Тутешні чиновники сподіваються, що надалі фестиваль переросте у ще масштабніше дійство, до котрого приєднається ще й овочево-фруктове свято. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Вісім золотих та чотири бронзових медалі привезли чернівецькі рукопашники з чемпіонату Європи, що відбувався в Чехії. Загалом участь у змаганнях взяли близько 300 спортсменів з 18 країн світу. В результаті змагань Євро-2013 Україна посіла перше загальнокомандне місце серед усіх країн. Загалом нашу державу представляли 45 спортсменів, семеро з них – буковинці. Їх результати були найкращими серед усіх міст – членів збірної України, адже вони вибороли найбільшу кількість перемог. Загалом результатом задоволені як тренери, так і самі спортсмени. Це треба було психологічно спортсменів настроїти, тому що якби фізично вони вже були готові. А психологічно були ще молоді спортсмени, які не так не були ще готові до таких серйозних поєдинків. Цікаві були змагання, серйозний результат. Хлопці гарно виступили. Дякувати тренерам, підтримки друзів, спортсменів по команді. Дякувати Богові за, можна сказати, удачу. Виграли. Все хорошо. Цьогоріч Всеукраїнській федерації з рукопашного бою 20 років. Ювілей спортсмени святкуватимуть в бою. В грудні в Києві відбудеться Кубок України, в якому візьмуть участь рукопашники з різних куточків держави. Також цієї нагоди всеукраїнські змагання відбудуться і в Чернівцях, але тільки для спортсменів 16-17 років. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго.